Питання, які у вас до мене є з минулого разу. Бо ми так, минулий раз було много питань, але ми так довго сиділи, що вже немагчимо було. Зверніть на питання. Ось Біблія з Карини, перше друковане, да, ось як ми там проходили грузинське, армянське, а возникли систематизація мови, да, переклад Біблії не друкованим. А у нас ось мови, да, русской, старобелорусской, не друковані. Ні, у нас Карина перша. У нас в ogóle адлік починається з Карини. Ось і одразу друковані. Так. Что ли, переписчики? Ні, ну ми тоді, ми минулий раз розглядали два основні етапи. Переклади у Біблії. Один раннее християнство до 9 століття, так, от другого до 9 століття. По 9 століття, ми казали, воно міняє все. То вже починається Шарлеманова Європа, це починається курсив у Писанні, і починаються, і кількість манускриптів виростає на порядки. А у нас старожитні тексти у нас до 9 століття. І другі період часи Ренесансу Реформації. Великий рахунок реформації. Вот это перший період. Там говорки нема про, не може бути говорки, там ще нема такого поняття, там, як народи, країни. Там на шмат все це дрібніше. І коли ми от самі ранні переклади, про які ми казали, це переклади, от вже християнські переклади, це латино, європейські. Їх много різних перекладів, вони робляться на абсолютно з практичних потреб, що другої, третє століття робляться різні переклади. А ми з вами брали приклади, коли от 4, 5 і от і славянське 9 століття, для перекладу Біблії на мову створалося письменство для цієї мови. Так? Тобто тоді, ну ясно, що ми нічого тут про свої землі, ми нічого в цьому періоді казати не можемо. А другий період, все середньовіччя поміж 9, там, скажімо, і 16 століттям, німці працюють, чехи працюють, а остання Європа вже замацувалися традиції, і вся Європа читає вульгату, так, читає латину. Не латиномовная Европа от 9 століття, славянський світ, читає славянський переклад. Там поза Римської імперії, коли ранні переклади робилися, скажімо, сирійський переклад, він так само замацовується. Так? І він просто вже, вже на момент середньовіччя, такого вже розвитого високого середньовіччя, в принципі, всі культури мають некі прив'язані до певного перекладу Біблії. І от ця ситуація розбирається і міняється на нову вже у реформацію, вже свідомо. Але реформація міняє, знов-таки міняє свідомість. У реформацію починають задумуватися про національні мови і їх вартість як такі, про можливість перекладу Біблії на національні мови, яких тоді просто нема ще. То есть, скажем, коли вот я німецький приклад вам приводила, німецький вельми добрий, коли до Лютера у нас 90 друкованих Біблій. От верхньонімецькі діалекти, нижньонімецькі діалекти. І вони би так і заставалися верхньонімецькими, нижньонімецькими, невідомо кольки, коли би країна не прийняла переклад Лютера. От коли приймається переклад Лютера, уже, значит, это уже 30-е годы 16 століття, коли приймається переклад Лютера, це, по сутності, основа для формування німецької мови. Ну, то саме ми казали з англійської мови, з чеської мови, з польської мови. І той самий процес, але з іншими виниками, відбувається з білоруською мовою. Просто виники ті не відбулися, так? Але процес був подобний. Тобто, що мова, яка була до Карини, вона в будь-якому випадку це мова рукописних текстів. А я невідома? Я невідомий. Там, скажімо, той самий 16 століття, рукописно, все ж таки у наших землях домінує рукописна книга у 16 столітті, а не друкована, як у Європі. І це вот этот час, золотий век белорусской, старожитной белорусской культуры, там и нам Пригодницкие романы.
перекладные. Какая-нибудь оповесть про Баву, там. Хрещани і Жота, от супер популярний текст, який по всій Європі був і тут набув своє обличчя. От які свої епізоди, яких нема у іншомовних варіантах. І білоруська хрещана досліджують якраз більш заходні дослідчики, ніж білоруські, на жаль. Яны вядомыя, тому що і ми відомі там, але відомі як? Коли, наприклад, ми ведаємо 2-3 списи одного тексту, летописи там ті самі у 16 столітті починаються. Коли ми маємо 2-3 списи одного тексту, це вже ми вважаємо, що це супервідоме. Но тільки уявляєте собі, коли у вас 3 списи одного тексту, а друкована книга вам одразу дає сотні, як мінімум, а то тисячі, а то і много-много-много одного тексту. І гэта зусім мяняе стаўленне да тэксту. Рукапісны тэкст, ён у кожным выпадку індывідуальны. Калі гэта у вас, якая бы у вас гэта там славянская Біблія не была, але яна штучна перапісаная адным альбо некалькімі перапісчыкамі з іхнымі памылкамі. І все роўна кожны манускрипт это рукапіс, так? Кожны манускрипт адрозніваецца ад другого манускрипта. Кожны. Манускрипты не могут быть одноликовыми просто по своей природе, потому что их писали люди, и потому что там все равно будут адрознения. А коли вы друкованную книгу берете, вот Гутенберг свою 45-радковую Библию выдает, так? Вульгату. Вот она разошлась по всей Европе, и в разных кутках свету, цивилизованного на том часе, вы читаете идентичный текст. Это зусім інше розуміння, це зусім інший узровень, знову таки, розуміння тексту і поєднання читачом. І вот то, що Скарина, то, що Скарина обвящає, ставлячи дату 6 жнивня, так, і обвящає це перемінення, бо це справді вельми важний момент, обвястити, що ми виходимо на цей узровень. На узровень об'єднання читачів, на узровень ідентичності текстів, з якими ми працюємо. І тому, да, з Карини ми просто навіть зовсім не можемо ні про що говорити на цю тему. Тобто тексти були відомі, тексти писалися, але відомі, відомі настільки, наскільки може бути відомі 5 копій на країну, або 5000 копій на країну. Так? Тобто це вельми велика різниця. Тому у вас відомість серед кола вельми вузьких читачів, або відомість справді серед широкого кола. Тобто книгодруком міняє все в цьому сенсі. Тому і Скаринова Біблія розходилася і була відомою. А ось її читали у яких церквах? Мы не ведаем. Мы ведаем, у нас есть звестки, что Скаринова Библия была у церквах. У нас мало вельми звесток. Мы не ведаем наогул, яка была рецепция Скариновой Библии. Потому что звестки, спасылки на яе есть. Але знов-таки гэтай спасылки тягом 16 стагоддзя. Потому что уже у конце 16 стагоддзя, початку 17 это все скончається. Але скончається насамрэч воно нашмат раней. Ще засталися питання з минулого разу? А на белорусскую мову после Скарины? Так я же рассказывала. Я подробязно рассказывала. Про 16 стагоддзя, про 17 стагоддзя, про 20 и 21 стагоддзя. Так. Ну, да. Ви мені написали питання і пожелання, я їх дослідувала. Вони мені некоторые вельми здивили. Есть некалькі питань, які абсолютно не тичаться Біблії, які просто релігознавчого характеру. Відповідно, ми їх ніяким чином розглядати не будемо. Ніяким чином. Есть некалькі дробних питань, які, в принципі, можна відказати, але вони не тягнуть там на той, як ми довго про це говорили. 2 заявки были на Евангелие, одна конкретно Марка, мы минулый раз сказали, так, а одна просто по Евангелиях, просто любое Евангелие подробязно. Это мы сказали минулый раз. Давайте просто вот уже наступный год
уже вот без фантазии, просто наступный год будем читать. Просто вот конкретно в наступному академічному році, тому що в этом ми не поспіємо. І інші були всі різні. Нигде не супало вот Евангелие Марка и Евангелие, в принципе, можно вот и полечить за совпадение. Остальные все тычились старого заповета, але все не совпадали. А як ви відноситеся до Євангелія від Іуди? Це зовсім інше питання. Ми зараз, ми можемо цілком ці 2 години присвятити Євангелію Юди. В принципі, ми про нього казали. Менавіта Юди вистигає. Менавіта Євангелія Юди вистигає. Ні, просто взагалі таких питань не було в списку. Нет, это мы разглядали так само эти речи, апокрифичное Евангелие, всю апокрифичную литературу. У целом и Евангелие Юды у приватности. Мы про его говорили. Евангелие Юды было выдано в 2006 году. Вот это была первая официальная публикация. Вот. И тут питання, як де його ставиться, не повстає, тому що це наукова криниця. Так? Це видадені тексти, особливо коли це текст перекладено, введено в науковий ужиток, і ми по їм вельми шмат, що можемо досліджувати про епоху написання цього Євангелія. Ось це, вероятно, манускрипт 4 століття, текст, мовчимо раніше, мовчимо 3 або 2 століття. І так само про розвиття, цілий шерах питань про рецепцію, розвиття жанру Євангелія і прийняття їх, становлення канону. Коли ми по каноні так само робили один вельми великий серйозний курс, ми його ближайшим часом повторяти не будемо. Тому, коли у вас якісь конкретні питання, ми тоді просто вже приватно після занятка. 2 були зв'язані поміж собою питання, і я думаю, що ми на них відкажемо, так само, як вони будуть такі нам показальні, бо я шмат разів вельми казала, і повторюю ще раз, що Біблія була праз вельми довгий час самим авторитетним текстом заходньої цивілізації, в даному випадку кажу про авторитет. Так? Бо минулий раз ми цю тему не закранали, але менавіта про авторитет, про те, що Біблія уживалася для підмацовки своїх неких там поглядів. Або політичних, або етичних, або соціальних. І коли ми опираємося на Біблію, то ми тоді вже відчуваємо, що от за нами некая правда. Да? Проблема у тим, що на Біблію опиралися носьбіти протилеглих поглядів. Якби коли у змаганні, у ідеологічних змаганні, або там от у політичному змаганні, у культурному змаганні, обидва протилеглі боки подмацовывали свои погляды в Библии. Виникает это с того, что, безумовно, Библия – это великий корпус текстов, тексты разные, и текстов много, и при жадании, умении и спрактикованности вы можете знайти подтверждение вельми многим своим думкам. Конечно же, далеко не всім, але хапало змагарам, особливо на некой ідейній глебі, їм хапало біблійних спосилок, підтверджати свої думки, які будуть ровно суперечити тим іншим, які так само підтверджаються в Біблії. От. І ми просто есть, і от те, що я минулий раз сказала, як варіант для розгляду, це, правда, які такі значні теми, які у опошній час повстають. І тоді питання, знов таки, де корені цих проблем, ці вони у Біблії, ці вони не у Біблії. От було два питання, зв'язані зі смертю. Одно було питання, зв'язане з кремацією, причому воно було сформульовано некоректно. Воно було сформульовано, чому Біблія
там адмоўна ставіцца да спальвання памёрлых. Якби у такім пытанні, само собою мається на увазі, що Біблія адмовно ставиться. Так? Питання чому? Ви спочатку покажете, що вона це робить. Так? І другое було питання, зв'язане з посмертним життям. Там докладно було сформульовано як реінкарнація, це такий вже тепер модний термін, так, наскільки, що на цю тему є у Біблії. Тобто, якби це зв'язане поміж собою питання, ми трошечки про їх сьогодні якраз поговоримо. Ви допомагаєте питаннями, коментарями. І як на першого питання, на чому Біблія одному ставиться до спалення, отказ такий, що Біблія не ставиться одному до спалення. По великим рахунку, ніякої думки на гэты конт у біблійних текстах немає. Ми знаходимо приклади спалення померлих, ми знаходимо приклади поховання померлих у Біблії. Поховання більше на шмат, ніж спалення, але спалення там так само є. І знаходимо один такий ускосний приклад ухвального ставлення на спалення. Ну, він ускосний, не просто. Ми зараз з вами просто трошечки поглядимо, тому що це важливо, щоб знову-таки ви розуміли, як працювати з матеріалом і як, вам скажемо, апелювати до таких авторитетів, як Біблія, коли вам це потрібно. Бачите, питання у сучасному світі, нашому світі, це питання серйозне. Тому воно питання повстає, воно буде повставати далі, що робити з померлими. Коли громадство свято вірить у те, що палити небожчиків, яким чином ображати або принижати природу тіла, даденого Богом, на що, звичайно, допирається. Тоді, звісно, повстає питання, що робити з цими могилками, які ростуть і робляться пам'ярами з городи. І з другого боку, значить, як це ставиться до цієї якоїсь обґрунтування практиці палення померлих. Ми покинемо наше сьогоднішнє питання, що хоч екологічний підход, хоч не екологічний підход, а просто поглядати, откуль ці наука, откуль ці традиції беруться, не откуль вони беруться, над чим вони опираються, в принципі, опираються на соціальні традиції. І ніяких у старожитному світі, ніяких текстів, які б регламентували один або інший тип поховання, нема. Ми ведаємо, скажімо, з практики в наших землях, ми ведаємо, що у нас будуть кургани стоять, у нас є кургани балтські, кургани славянські, вони можуть побач бути в Документську, там, як, наприклад, там на південному заході, так? І ті кургани є, і в одних курганах це те, що археологи називають тропопокладання, у других тропопалення. Тобто ці практики існують паралельно, колись. У старожитному світі греки практиковали спалення померлых. Это не была отдельная практика, была практика похования и практика спаления. И то было. Старожитно Близкий Восход по-іншому. У Єгипті практики спалення не було. У Єгипті, знов-таки, уявіть собі єгипетську кліматичну ситуацію. Там, де ось вузька полоса культивованої землі, де живуть люди, а далі безконця пустиня. От у гэтай пустині, розкопавши невелику яму і поклавши туди тіло, ви забезпечуєте вельми добре заховання цього тіла на стільки часу, наскільки буде треба. І там, де клімат сухий, клімат гарячий, там, де поховання не потребувало ніяких великих висілків, але там менавіта розвивається велізарна практика побудови підземних некрополісів. Велізарні простори могильні. Але могильні, такі повинні собі уявляти, в відрознення від тих, скажімо, могилок, які вокруг Менську, поміром з Менськ, так? Їх много-много-много. Могильні були для еліти.
эти некрополисы были для богатых людей. Посполитые люди робили обряды простейшие и ховали, знов-таки, в самому єгипетському ліску. Іншая рэч, што ў Егіпце развіваецца вельмі сур'ёзная рэлігія, скажем так, такая касмалагічная традыцыя, у якой пэўнае стаўленне да смерці, якое адрозніваецца ад стаўлення да смерці, напрыклад, у Месапатаміі альбо у біблійнай традыцыі. У Егіпце чалавечае жыццё, якое ад нараджэння да смерці, гэта як бы першы крок да сапраўднага жыцця. Гэта як бы такая першая прыступка. А пасмяротнае жыццё гэта жыццё сапраўднае, жыццё вечнае, жыццё, да якога чалавек імкнецца. І чалавек, мы таксама пра гэта казалі з вамі некалькі разоў, чалавек пасля імгненнай смерці праходзіць шэраг выпрабаванняў на тое, ці ён годны, ці ён варты увайсці ў гэтае вечнае жыццё. Адмоўнае вызнанне, хто памятае, да? 125 раздзел кнігі памёрлых егіпецкай, да? Згадваеце, калі я не забіваў, я не краў, я не падкладаў вагі на шалі, я не адбіраў малака. Мы работали аналогии с библейским текстом. Мы гэта даследавалі, так. Тое, што тэкст такім праз вельмі вялікі кавалак часу мы знаходзім у гебрайскай Бібліі. Падобны тэкст. І ўзважванне сэрца, там, напрыклад, таксама вельмі вядомы, то есть так званы страшны суд. І Егіпет у гэтым адрозніваўся ад уяўленняў астатняга старажытнага Блізкага ўсходу. Гэта была адзіная культура, якая была вельмі так сур'ёзна зацікаўленая у пытаннях смерці і якая займалася гэтым пытаннямі смерці. І гэта так, она была сапраўды настолькі адзіная, што, скажем, у Бібліі слядоў гэтай егіпецкай традыцыі мы практычна не бачым. Затое слядоў месапатамскай традыцыі колькі заўгодна, таму што гэта традыцыя падобная. І вось эта месапатамская традыцыя, як і пераважная большасць астатніх культур, якія маюць месапатамскі ўплыў, ставіцца да смерці як да вельмі непажаданай з'явы, канчатковай, і тыя, якія паміраюць, якія сыходзяць з гэтага жыцця, яны патрапляюць у нейкі такі ценевы свет. І гэты свет вельмі часта малюецца негатыўна, часам ён малюецца так нейтральна, а часам вельмі рэзка негатыўна. Самыя негатыўныя карцінкі мы назіраем у гарыцкім эпасе, у велізарнай, у гарыцкай сазе пра змаганне Баала. Баал – это ўладар свету, той, хто імкнецца да ўладарання свету, ён мае двух асноўных ворагаў на сваім шляху, і гэтыя ворагі – гэта мора і смерць. Ям, дакладней мора рака яго зваць, Ям-Нагар, які увасабляе ідэю разбурэння, і Мот, смерць, які увасабляе ідэю знішчэння, поўнага знішчэння ўсяго. І вот там, дзе гаворкі ідуць пра Мота, Мот сам смерць, ён вельмі брыдкі. І ён выглядае агідна, ён жорсткі, ён непахісны. Ён там Баалу абяцае, што там ідзі да мяне, я раздзяру цябе, як казляня, частку па частцы, член па члене. Вот так вот, там просто вось па жылах цябе расцягае. Я разяўлю неба, верхней губою захоплю зорки, а нижней губою захоплю подземье. То есть он весь свет может съесть и схавать в один момент. И калі гаворкі ідуць пра гарады памёрлых, там дзе горад, вот якім Мот кіруе, то гэта там людзі ядуць глей, п'юць брудную ваду, ну там такое все вельмі такое нячыстае і непрыемнае.
І у Месопотамії ми так само маємо такі картини, хоча уладарка месопотамського подземного світу, яку звати Решкігал, вона називається Елат, велика богиня. Такий у її титул, такий, вона велика богиня. І до її ставлення такое вот пошанотливе, до її така вельми глибока пошана, але так само ось этот світ, вона зоветься земля Решкігал, зоветься земля без вертання. Тобто вертання тут нема. Той, хто туди потрапив, він уже зовсім пропадає. І там от це кілька пригожих мітів, які про це розказують, про те, як от якраз це квінтесенція змагання життя і смерті. Ми минулий раз про це казали з вами в минулому годі, про Інану, як увособлення життя і Решкігалу, як увособлення смерті, як Інані задумалася спуститися туди, у Україну Решкігали, і що з нею сталося по дорозі. Тобто ми не будемо зараз про це розказувати. І при этом месопотамська традиція заклопочена ідеєю несмиротності. Бо смерть має вельми непривабне обличчя. Смерть – це вельми непожадана і несимпатична з'ява, і люди шукають вийстя з цього. А вийстя може бути менавіта осягнення несмиротності. І ми маємо кілька текстів, які про це розказують. И эти тексты все, в принципе, сумные. То есть это несмиротность недосяжная для человека. Вот это у Гильгамеша это центральный квест, да, где Гильгамеш виправляється у свою подорожжя менавіта з тим, щоб зрозуміти питання життя і смерті, і знайти несмиротність. І йому божська Шанкарка каже, що боги покинули несмиротність собі. А чоловіку щасливий льос. Ешь, пи, веселися. Ось, кожен день новий. Будь радісним, ось, обдими жонку, візьми за руку дитя, ось. Несмиротність у протягу себе про дітей. А іншої несмиротності не буде. Вот. І Гильгамеш, який там уже Амаль ухопив ту кветку вічної молодості, несмиротності, але принаймні вічної молодості, то я все ж таки стратив. Ми зараз знову про це Гильгамешем займатися не будемо. Ось, это, і подобне ми бачимо і у єврейській Біблії. Смерть, коли вона хоч як небудь сприймається, вона це знов-таки некий шеол. Там це термін шеол. Я його напишу. Як там, ми не ведаємо. Про це нам тексти наші нам не знають. Але смерть сприймається як ось, от вона відбулася, вона здарилася, її вже ніяк не відміниш. Це у біблійській? Так, так. І от одно виключення, ми його, яке там по-іншому на це глядить, ми не його поглядимо. А що робити з тими, хто помер? Це інше питання. Да? І от у месопотамській традиції і у біблійній традиції, у той традиції, коли ізраїльську традицію, домінує звичка ховати померлих у землю. Причому по-розному. Знов-таки, коли у Сумери, у самій ранній Месопотамії, ми маємо так само могильні, які будуються для королів. У біблійній традиції, ми так кришечку з вами це закранали, але не вельми много, ідеальне місце сприймається для поховання – це натуральні могили. Причому глядите, це зовсім інший клімат, інша земля і, відповідно, інші традиції. Традиції, які диктуються у певному сенсі землею. У Єгипті там достатково покласти пісок. Там у Єгипті один ваш клопот – це
звяры не выкапалі. Тут глыбіня пахавання павінна быць, калі гэта паспалітае пахаванне. Калі гэта багатае пахаванне, там вельмі важна, каб рабаўнікі не прыйшлі. Ну, рабаўнікі там 3000 гадоў якраз займаліся тым, што рабавалі тое, што рабілі іх продкі. У Месапатаміі пакласці ў зямлю недастаткова, таму што зямля глейкая, зямля гліністая. І ідэальнае месца, от каб там не будаваць нейкія складаныя багатыя магілы, гэта пячора. Горы вакол, калі гаворка ідзе ўжо там пра Ізраіль, Юдэю, Юдэя горы, пячора многа. Ну, такія пячоры маглі таксама аблюбоўвацца як месцы для пахавання. Тады, як это звычайна бывае, чалавек кладзецца ў труну, труна засоўваецца да ўжо такіх самых трунаў у пячору. Там ужо труны стаяць, калі, напрыклад, багатая сям'я, яна будзе мець сваю асобную пячору, там все сваякі туды кладуцца. Праз пэўны час вызначаны традыцыя, зноў-такі, калі ўжо цела там раскладаецца, застаюцца косткі. Гэтая труна вымаецца, труна сама парахнее, і косткі перакладаюцца ўжо ў маленькую скрыначку. Асуарій, так званы, захавальнік для костак. Вот пару гадоў таму, можа, вы гэта чулі там пра гэты асуарій, на якім было напісана Якуб, брат Ісуса. Вельмі свет шумеў на гэты конт. Это менавіта, это асуарій невялікага памеру. Такая скрыначка сабе, у якой ўжо складаюцца парэшткі. Гэта не труна. Але спачатку цела закладаецца, альбо проста зашываецца ў тканіну і кладзецца, пакуль яно не спарахне, альбо яшчэ дадаткова кладзецца ў труну. Зноў-такі традыцыі розныя. Не закапваюцца ў зямлю. Пытанне, там, дзе няма гораў, там закапваюцца ў зямлю. Значит, вот гэтыя самі па сабе традыцыі залежаць ад... Можна пытанне? Конечно. То есть я так разумею, что тут подтекст ідзе не ад рэлігійнага, а скорее ад прыроднага. Якая прырода, пад гэта рэлігія і будзе падстраивацца. Нават яшчэ прасцей. Рэлігія нават не падладжваецца пад гэта. Рэлігія не клапоціцца самой гэтай традыцыі. Могуць быць пэўныя традыцыі культы, што рабіць з гэтым целам. І зноў у біблійнай традыцыі там ужо у пералік нячыстых аб'ектаў, пасля судатыкнення, з якімі трэба праходзіць абрады ачышчэння, выходзяць памёрлыя. Любое мёртвае цела, датыканне да мёртвага цела забруджвае чалавека. Оно прыносіць рытуальную нячыстасць. Мы зараз вам это паглядзім. Відно, Назарэі не дакранаюцца да мёртвага цела зусім ніяк. Нават калі гэта блізкі чалавек. А астатнія з мёртвым целам працуюць нармальна, але потым яны павінны прайсці абрад ачышчэння у біблійнай традыцыі. І гэта сапраўды прырода накладае свае требаванні. Тое самае прырода накладае патрабаванні, як хутка трэба хаваць. У гарачых краінах, а мы гаворым пра час, калі маразільнікаў няма, значыць, адзінае, што вы можаце зрабіць, каб цела не раскрылася, трэба пахаваць як мага хутчэй. Ці пасаліць? Ну, не салілі. Это уже калі вы хочаце поўнае бальзамаванне егіпецкае, так? Это зноў егіпецкае. Зноў егіпецкая асобная традыцыя. Бальзамаванне – это вельмі доўгі працэс, 70 дзён займае, таму што там свае этапы, там цела трэба высушыцца. А на ўсход ад Егіпту там пераважна запахаваць трэба чым хутчэй. Таму што калі гарачы клімат, вы не можаце дазволіць сабе там некалькі дзён трымаць гэтае цела. Цела павінна быць хуценька пахаваным. А пахаваным альбо спаленым. І зноў-такі там, дзе развіваюцца традыцыі палення, там вельмі часта яны з гэтым звязаныя. Хаця не абавязкова. На старажытным Блізкім Усходзе выразна у Месапатаміі палення не было. Но не было прынятае.
У хітитів, про хітитів ми з вами пару разів згадували, так? Це Анатолія, теперішня Турція. Палення було прийнято. Але там так само є пещери. Есть, и похование есть, и могильни есть, все есть, и поление Там есть. де слідиться. Есть, так, есть. От я полення не домінує, але воно є. Воно у метаніців так само прийняте полення. Це помочні Месопотамії, це хітити їх захоплюють у своєму часі. Вони так само палять небожчиків. А тоді замість асуарі, відповідно, складається, вже замість косток складається пот. І знову таки, що робити з попелом, це може бути вельми много різних варіантів. І він може заховуватися, от як ті самі костки 10, може розкидуватися, розвіюватися. Різні є традиції. От ми зараз просто поглядимо, як ви самі побачили на свої очі, що ми знаходимо в Біблії. Саму ранню традицію поховання ми бачимо у патріархів, значить, у князі роду. От, у нас ось у Авраама помирає його влюблена жонка Сара. І у Авраама нема питання, що робити, тобто, що робити з цим тілом. Ну, давайте просто от графіку, давайте глядіть. Це буде 23 розділ книги роду. Можна 30 верша, в принципе, почать. Можно ранее. Значит, у кого Библия одразу глядите, это роду, альбо там бытцо у кого. Глядите, які у вас переклади, альбо Genesis, коли у вас англійський, так? 23. Можна 3 поглядеть вірш і 8 і 9. Там буде все зрозуміло. Каб дав мені печору Міхпела, яку має він на кінці поля свого. За А ви відповідність... рані трошку почнете, ви від 8 почали. Я вам казала 8-9, але 3 почнете. І коли скончив він обряд поховання, звернувся до синов Хета, кажучи. О, бачите, обряд поховання, там нема обряду поховання. У інших перекладах, як у вас. 3 вірш, прочитайте. 3 вірш 23 розділу. А потом оставил умершую жену и отправился переговорить с Хетами. Оставил умершую жену, отошел от своей померки, так? И пошел поговорить с сынами Хета. Ну и вот это 8-9 прочитайте. 8-9 верши, тут же, в этом разделе. И сказал, если вы на самом деле хотите помочь мне похоронить мою умершую жену, то поговорите от моего имени с Ефроном, сыном Цохара. Я бы хотел купить пещеру Махпелу, которой он владеет, она находится в конце его поля. Я заплачу ему полную цену, все, что она стоит, и я хочу, чтобы все вы были свидетелями того, что я покупаю ее как место для погребения. Угу. Значить, у його задача от купити печору, щоб вона була цілком ось для його. Бо отсюда ви одразу бачите, що є варіант, що вона буде не цілком для його. Тобто могло бути таке. Некую іншу печору, де вже є похований, мог пристроїти. Могло бути таке, так? Але він хоче не змішуватися з цими синами Хетовими, а конкретно мати тільки для своєї жонки. Значить, він ховає її, бачимо, так? Ховає її у печорі. А тепер поглядите, коли ласка, що потім відбувається, вже 49 розділ, 31 вірш. Тут же ж, коли помирає Якуб. Там перелічається, що з цією печорою сталося. 49 розділ, 31 вірш. В той пещере похоронен Авраам с женой своей Сарой, в той пещере похоронен Исаак с женой своей Ревекой, и там я похоронил жену свою Лию. Ось. Гэта говорить Якуб перед смертю, так? Якуб про гэту ж самую пячору, якую набывае Авраам, 49. значить, у гэтай же самой пячоры, от мы бачым, пасля Сары там пахаваны сам Авраам, іх сын Ісаак, жонка Ісаака Ребека і адна з жонак Якуба Лея. Одна з двох.
Значит, вот колькі, адпаведна, гэта ўжо такі сур'ёзны сямейны склеп, такое месца пахавання сям'і. І Якуб хоча быць пахаваным там. Дзе Якуб памірае, хто памятае? Перипетыі Якубовага жыцця, мы з вами пра іх гаварылі. Якуб не в Ханаане памірае. Ён памірае вельмі далёка ад гэтага. Няжо ніхто не памятае. Куды потрапляе сям'я Якуба? Конечно. Сям'я в Египте знаходится. Все Якубовые дети разом с самим Якубом находятся в Египте. Потому что его дети привозят, а чему он в Египте? Потому что Язеп кіраўнік краіны у Египте, фактично. І яны у черговый раз от голоду бягуць у Египет, и в Египте знаходзяць сабе притулок. И там помирает Якуб. Его и вот на Якуба обидві традиции распаўсюджваюцца. Его бальзамуюць. Ён праходзіць весь егіпецкі ритуал. Але калі яго забальзамавалі, 70 дзён жалоба ў Егіпце по Якубу отправляется, а тады Якуб, вот ён заявіў, што ён хоча. Ён пералічыў, што все сваякі, вся сям'я пахаваная там, у той пячоры, на тым эфронавым полі, якую купіў Абрагам, і дзе ён сам пахаваны, і сын ягоны, бацька мой у сэнсе, так? І бацька Якуба, і маці Якуба, і дзед Якуба, і бабка Якуба. Все пахаваныя там, і ён хоча быць пахаваным там. І адна жонка ягоная там. І яго вязуць з Егіпту дзеці туды. Ну, давайте глянем, як там оно отбывается. Это уже 50-й раздел, вельмі хутка. Вот это самый конец книги Рода. Например, это будет 13-й век. І занесли його у землю Ханаан і поховали його у печорі Махпел, яку купив Абрагам разом з полем на власність для поховання от Ефрона Хітита насупроть Мамри. Поховав. Значит, вот вам и эта история, да? Значит, патриархи ховаются у сямейной могилы, у сямейной печоры, специально для этого набытой. Это Якуба. Вы кажете про Якуба? Ну, Якуба. Просто у меня тут Язеп и Якуб. Язеп и Якуб. Язеп сын Якуба. припал до двору батьки и два поховали Якуба. Все вернулись в Египет. Поховавши батьку в Ханаане, вернулись в Египет и находились яны, и дети, и нащадки их аж до Моисеевых приходов. Але поховали там сімейні традиції. Значить, зрозуміло, що відбувається, так? Ну, давайте, може... Добре, можна просто вот такі от подробязні історії поховання ми далі знаходимо вже у Новому заповіті у Євангелії. Можно питание? Тут в этом книге Роду 50 раздел, вот вы про это казали, то помер Язеп, маючи 110 годов, и забальзамовали целый его и поклали у скрыню в Египте. То есть был в Египте, там еще традиция. Так, возможно, он не подпадал под две традиции. Его просто забальзамировали, чтобы тело сохранилось. Вот и все. Но они там похоронили его. В Как? гробу. Ні, поховали його в печорі. Да, В гробу? Да. По его же традиции, Забальзамировали которую он к хотел. погребению и положили в гроб в Египте. То есть могли его перевести в любое место. Но в книге об этом не сказано. Не, ну вот мы же Ну, прочитали факт, что не только что. перевезли. Мы же только что прочитали. Еще раз 13-й верш, еще раз поглядите. 13-й верш 50-го раздела. Вы не плутаете Якуба и Язепа. Я прочитал 13-й про Якуба. Про Якуба. Занесли его Так. у Ханаана. А про Язепа этого не сказано. Нет. Нет. Того ж ніхто похований у гэтай печоры Абрагамовой, яку Абрагам набыває для Сари, это Якуб. Значит, Язепа в Египте. Мне еще... Релакс. В 29 верше книги Роду Який розділ? 49. А
Ага. 49 раздел, Мгм. 29 стих. Дано определение, что такое народ. Ну, прочитайте его, я не веду. А потім дав їм загад, кажучи, я долучаюся до народу свого, дик поховайте мене з батьками моїми у печорі Пела, яка знаходиться на полі Ефрона Хітита. Добре, ми про народ з вами будемо говорити особливо, тому що це петутне слово, це ам, ми так хутко не розв'яжемо. І воно не має того значення, яке ми зараз в його вкладаємо. Ви бачите, народ мой – це люди мої. Всі мої люди. То есть семья это может Семья. быть? У нашій мові слово народ зв'язане зі словом род. Знову таки з кривністю. Лінгвістично. У інших сенсах ми його не зв'язуємо з кривністю. Зв'язуємо з чимось іншим. Починається народ, от як починається ізраїльський народ, це інша історія. Там літерально, коли у двох словах, а потім до этого особо вернемся, вона починається у звороті Бога до Мойсея. Тому що от тут ми бачимо, коли Якуб перелічає Авраама і Сару, і Ісаака, і Ребеку, це його батька, мать, дід, бабка. І коли до Якуба Бог звертається, він каже, як Бог батьки твоєго Авраама. Авраам – це дід його. Знову таки, це от я Бог Авраама, Бог Ісаака. Тут все зрозуміло, це Бог моєго діда, моєго батька. Але коли Моїсею говориться, я Бог Авраама, Ісаака і Якуба, то це вже інша історія. Вони не є такої лінії продками Моїсеєві. Але Моїсею, тим не менш, повідомляється, я Бог Авраама, Ісаака і Якуба, значить, ти з ними зв'язаний. Але зв'язані вже не по кровній лінії, а по некій іншій. І Мойсей це приймає. Тобто він розуміє, що Авраам, Ісаак і Якуб – це його продки у широкому сенсі. Хоча вони не є його сім'єю. Це, по суті, з цього починається це поняття. Але нас воно поки що не тичиться. З похованнями у печорах давайте ми тоді перескочимо одразу про єврейську Біблію, ще в її вернемося. Згадайте у Новому заповіті, які поховання ви пам'ятаєте. Тіло Христа в пещері. Перш-наперш, так, це поховання самого Ісуса і Лазар. Ось. У нас різні дві історії поховання. Лазар де був похований? У Печорі. Ісус похований у Печорі. Це та самая схема, про яку ми казали. Це печора, або сімейна, або агульна, яка адмислово виділена для поховання. Як пам'ятаємо Ісусову печору, яку ховають тіло Ісуса, ще привалюють великим камнем. Туди не було виходу. Печора повинна бути закрита. Це зрозуміло. Там, де знаходиться померлое тіло, лепше, щоб там все ж таки лишнє повітря не ходило, і люди, щоб там не ходили, і живоли, щоб там не ходили. Це повинна бути закрита печора. Але печора зачиняється штучно. Це вам не могильня, так, викопана під землею. І то есть, цю історію ми читати не будемо, ви її добре пам'ятаєте, так, євангельські. Давайте просто я ще поглядім ось з книга Ліков, коли ласка. Це 6 розділ, 6-7 вірші. Вот, мы так само про это уже указали, как и переконаемся. 6 раздел сколько? 6-7. Восьмой? 6-7. Вот, говорка йде про Назареїв, людей, особливо посвячених Богу. Идут все регламентации. Читайте, коли ласка. И сказал Господь, я уничтожу всех людей, которых создал на земле. Не. Это книга Ліков. Ви читаєте книгу роду, а нам треба книга Ліков.
Лічба. Шостий, альбо лічбаў, альбо чисел, альбо намбас, що у вас там ще є? Шостий розділ, 6-7 вірші. Увесь час присвячення Ага. Весь час присвячення свого непоїн ён підходить до нябожчика. Так. І хай при похованні навіть батьки, маті, брата або сестри не опоганяться, Угу. бо присвячені Богу його на голові його. Угу. Інші переклади є? Тому що тут не добре, але є ще більш виразні. У нас тут Читайте. 6 і 7 ще раз. Усі дні, на которые ён уздержится з подару, днями ён подходит до мертвого тела. Так. Угу. Айцом своим, маті своєю, братом своїм, сестрою своєю, хай не плюгавиться ими, як яни помруть, бо одлученню Богу ягоному на голову ягону. Угу. Зрозуміла ситуація? Помер батько, померла мать, брат, сестра, ён не мусить опоганиться, так? Ён не мусить вот за эту неритуальную нечистиню на себе дозволить. Значить, калі гэта не Назарей, інший чоловік, були, в принципі, люди, які там, де можна було себе дозволити, які адмыслова займалися мертвими тілами, але у кожному випадку, коли хто-небудь займався мертвим тілом, він проходив очищення після этого. Знов таки розписане, положене певним чином. Ну, где-то зусім вот уже не египетское ставление до смерти. Все, коли ласка, отключите мобильники, потому что растерус оно у нас тут верощать. Скажите, а были ли какие-то ограничения, кто мог заниматься какой? Ну, например, как запрет на беременных женщинам касаться тела или не рожавшим, такое. Ось, это вот это один из заборонных, я понимаю. То есть больше не указывали? Нет, нет. Там яшчэ вот як бы это великое пытанне з есть и не есть мертвое тело, оно тоже наконец жывёлы. Да? Так само вот в розных традициях вот это ставление до мертвого и до нечистого, альбо не ставление до нечистого. И такое мы назираем. В смысле, какой живёля? Ну, коли жывёла помирая, можно и жывёла. есть эти... Коли жывёла померла свою смертью. Есть нельзя. Вот. И так Я само думала, вот вы это имеете в виду человека, потому что в некоторых же традициях на съедение тела отдавали. письмовых нема. Нет, подожди, нет, я не других людей имею в виду. Например, как в Персии, они же хоронили на вершинах башен каких-то, когда коршун стоят. Вот это, Так. Так а чому питання так вузько стоїть? Чи тіло покладання, чи трупоспалення, чи трупоспалення? Традиції ж у світі на шмат більше розуміють. Больше разных традиций, потому что про это и говорим. Традиций много, просто питання То на гору покласти, подати птушкам, там чи Розне. ще шмат. різне. Ми говоримо про ті традиції, які лежать у подмурках наших традицій. Так? Біблійні традиції і ті традиції, які криниці для біблійних традицій. Ми по всім світі скакати не будемо, там справді традицій вельми много може бути. Ну, сенс повсюди, как не дать живем, покоштовать человеческое мясо, которое живем. Не, і гэта може бути абсолютно адмыслова, менавіта аддаць жывёлам дзеля того, каб вярнулася Тибетцы, например, там же вярнулася ў отдают. кругабег жыцця. Нет, там наоборот не отдать живем, а Не, ёсць традыцыі, дзе нельга аддаваць, ёсць традыцыі, дзе трэба аддаваць. Традыцыі сапраўды вельмі розныя. Нас цікавяць з вами біблійная традыцыя, тому што канкрэтна паўстала пытанне. Так? Цяпер вельмі добра давайте паглядзім пра само спаленне, пра практыку спалення, як яна паўстае ў Бібліі. Потому что я вам сказала, что практика была, и мы это ведаем знову-таки з біблійних текстів. Давайте глядзець книгу Ісуса Навіна, 7 розділ. Там 7 розділ весь великий, зараз ми глянемо. Самый конец 7 раздела, это может быть, например, 25 и 26 верши. Ситуация якая там у этой истории? Есть, это уже певные потребования забороны выказанные, есть уже вот эти предметы, які вважаються сакральними,
и заборона до их докронации, то есть сакральная Яка це книга поведение. виконана? Исуса Новина. Может, и Ешуа в нашем перекладе? Не-не. Навума? Надо. Навума. Не-не, это 6-я книга. 6-я книга. 6-я раздел. Господь от тебя ведет. Повторного закону. Нет, это 6-я. Не 6-я, 6-я, одразу после Пятикнижия. Первая книга после Другозакония. Книга Єшуа. Ешуа. У нас это Ешуа. Єшуа. Добре, коли ласка, хай Єшуа буде. 5 разделов Корана. Это не 5-й, это 7-й раздел, конец 7-го раздела, 25-26 вірш. Там Ахан порушає заборону праці з сакральними предметами. То есть Ахан, покуль Ісус Навін був в отлучці, вирішив собі щось там присовєчити. Да? І разом там є ще й люди ягоні. Ну і потім оказалося, що проіграли бойку, тоді почали шукати, що от, може там Бог від нас відвернувся, і тоді знайшлося, що, оказується, от є винувати. Знайшли вельми конкретно винуватого этого Ахана. І от тоді що з Аханом відбувається, коли ласка? Побили его все израильтяне камнями и сожгли, и ставили на них камни. И бросали на него большую груду камней, которая уцелела до сегодня. Значить, що отрималося? Побили камнями, значить, забили, спалили и насыпали каменный курган. Финочку, наводить беду Господь, а побили люди камнями. Ну, это зараз інше питання. Может, Давайте, это какая-то давайте мы не будем казнь. мешать разные речи. Может быть, здесь имени, ну, как спалили, да, имеется в виду как унижение какое-то, как казнь, вид казни, что даже с Как телом такое обошлись вознесение. вот так. Може бути, ми тут ніяких указань на гэта нема, что гэта ганебна спаліць. Потому что укаменяванне это Можно практика. так подумать, Практика исходя поширена. из Вы сказки. можете так подумать, коли хочете, можете так не думать, коли не хочете. Пока что вы бачите, что эта практика есть. Так? Его забили и спалили. Но побиение камнями, И это же, ну, как унизительная смерть достаточно. Это покарание. Да. Это смертное покарание. Ну, поэтому Ну, я такое вот делаю. причем-то достатково поширенное. Пакуль што гэта вам нічога не мяняе зусім у сітуацыі. Забітага злачынцу спалілі і насыпалі курган. Вот все, пакуль што вы ведаеце. Так? Што можа толькі для злачынцаў, можа для ўсіх людзей. Но мы бачым, што забітага спалілі і закідалі камнямі. Сказали, для чего на спаление насыпать камни? Да это казнь была, а потом откопали и спалили. Ну, Нет, камнями побили, спалили и потом каменный На курган. ваше питання, як тут не може бути відказу, навошта робити. А навошта все інше, навошта у печору класти. Не, ну мы можем Это не навошта. порассуждать. Это, Вкладается у логику такого знищения. Спочатку спалили, а потом додатково еще камнями, как не поднялось зло. Може так, може не так. Бачите, коли вам про гэта падрабязна расказваюць і кажуць, што гэтыя камяні вы можете бачыць і дагэтуль, это не знішчэнне, это памятка. То есть так больше не делать. Знішчэнне это калі его сапраўды на ветер кинуць і в мора пусціць, это будзе знішчэнне. А тут магіла ставіцца, сур'ёзная. Значыць, што якая за гэта логіка? Нам не тлумачыцца, і нам яна таксама зараз не патрэбная, на нас не абыходзіцца. Іншы прыклад, вельмі важны, гэта ўжо кніга, значит, тут будзе розныя пойдуць у каго біблійнае таварыства, гэта будзе першая кніга Самуэля, у каго звязаныя сінадальным пераклады, гэта будзе першая кніга царстваў ці каралеўстваў. Так? Значит, глядите там и там, але у кожному випадку это будет 31 раздел, 11-12 верши. Так, першая. Коли їх у вас 4, тоді перша. Коли їх у вас 2, тоді ніводна з них, тоді Самуэля. Глядите. Это опошний раздел.
самое апошняе раздел. 31. Значит, там глядите, какая ситуация. И вот тут вот питание, вот, что може ганебно, може не ганебно. Вот тут уже ситуация іншая. Так? Вот уже есть держава, у державы есть король. Перший король. Кто у нас перший король? Дары? Не, ну Саул. Саул. Вот перший израильский король, да? В Иерусалиме, який сидит. Саул. И он разом со своими сынами потрапил у полон, його вот злидні філістимляні, з якими Ізраїль безконце воює, його захопили, і його, по сутності, замордовали. І замордовали його досить жорстко. І Саула, і його синов до муру города цвіками прибили. Щоб всі філістимляні бачили, от які тут ми моцні. Спочатку голову отсекли, вже мертвого повісили. Ось. И вот глядите далее, что отбывается. Давайте вот 11-12 верши. Коли доведались жихары Явиса у Галааде про то, что филистимцы учинили с Саулом, поднялись все наимужнейшие люди и шли всю ночь. И сняли тело Саула и тело сынов его с мура Бетсана, и принесли их у Явис и спалили их там. И взяли яны кости их и поховали под Тамариском у Явиси и постили 7 дней. Значит, тут спалили тело короля и королевичу з усёй пашаною. Значит, вось вам это вот, коли бы той приклад был один, мы могли бы сказать, ну, злочинца и злочинца. Да? Тут мы бачим, что то самое робит и скажем. Значит, что в принципе мы бачим, что практика паления тела есть у Библии. Некоторые. Крыласка. Я не могу сказать, где это читал, но в текстах хетитов вроде бы как бы вот это вот после битвы всех воинов прямо так и записано. Спаливать на месте битвы. Не нести их. Это так само есть, але это же іншая реч. Ну здесь тоже он бы, я как бы в битве погиб. Ні, там іншая реч. Там сапраўды ситуація знову вот гэтых і вельмі вялікай колькасці нябожчыкаў, і жывёлы, якая бегае, і гарачага клімату, там трэба спаліць. Там трэба эти курганы з гэтых целаў скласці, всіх спаліць. Тут іншая рэч. Тут, бачыце, калі яны ішлі цэлы дзень, яны маглі з пашаною несці гэта цела назад, там пахаваць у пячоры, там ці магільню зрабіць, усё што загодна. Але яны яго паляць, і ўжо спаленыя парэшткі хаваюцца. Зразумела, так? Вот вам это, что это выразно с пашаною робится, с повагою великою. Потом давайте уже пропустим, яшчэ у нас у кнізе Королевства, у нас это такие, это Йосія, ці Йошуа такі, вельмі энергичный король, ён паліць целы своих ворогов. И он забивае святароў, усіх, якія там святароў Баала, и палить их тело. Значит, знову можно казать, что вот, як с першим прикладом, что это вот ворогов палить, але мы бачим, что не обов'язково, что и не ворогу так само палить. И вот, як я вам казала, один приклад, нават есть намек на то, что это, это ускосный приклад, что это вельми пошанотливая практика, это уже в Новом Заповете. У Павла, давайте зараз эту хутенько, на конец Библии, первое послание до коринфянам, ці коринфянам, в залежності від перекладу. Славутий вельми 13 розділ. Ви повинні цей розділ пам'ятати, ви його чули неодноразово, там, де Павел говорить про любов. Це вельми пригожий кавалок від самого початку 13 розділу. Тільки перше послання, так? Не поплутайте. Первое послание до Коринфянам, 13 раздел. Павел говорит про любовь. Говорит, коли я там всялякі вот такі самі лепші на світі, а любові не маю, то я ніщо і ніхто. Там, де він говорить, що любов – це саме головна реч. І от коли він перелічає, от, які такі раз такі, у тим ліку, ось, коли ласка поглядите, зараз ми, по-моему, это будет... Если я дам тело моего сожжения... Ось, прочитайте весь этот верш. Какой раздел?
Это 13 раздел, это 1 Коринтянам 13, вы это просто памятаете. Это то, что вы... И коли Весь раздал третий на верш. Так, читайте весь третий верш. И коли раздал на бедных усю свою маемость, и тело свое отдал на спаление, але любови не имел бы, ніякой не з гэтага користи. Бачите, ён называе некие вельмі важные речи. Вот я отдам всю свою маемость, вот я такой великий герой, так? Отдаю всю маемость бедным, тело свое отдаю на спаление. Что значит, знову-таки, що мається на увазі, докладно, ми не ведаємо. Ну, ты говоришь, что это великий гонор, Ось. ахарование своего тела. Але тое, што ён пералічае гэта сяроту, там это вот вы можете весь почитать весь пачатак гэтага раздзелу, там много чаго пералічае, калі я вот там все могу и мовами говорить, коли там я это и все мудростью свету ведаю, там коли я там самый лепший, самый усялякий, так? А любові не маю, так? Или Альбо кімвал гудячий, так. Так. Так вот, бачите, і коли я штосьці вот могу самое-самое. И вот сярод самого-самого ён пералічае вот это отдавание тела на спаление. Значит, ну таки, что мається на увазі, ми не будемо казати. І ось я казала один приклад, який вибивається на угол вот з гэтага біблійного такого ставлення до смерті, як до чогось канчаткового і ніякого. Їх вже навіть не один, але один вельми виразний, який треба поглядіти. Давайте вот хутенько глянем з Єзекієла. Книга Єзекієла, 37 раздел. Это вельми славутая история. Это апошні з великих пророков, перед усіми малими пророками. Побачите, это Старый заповедь? Конечно. Все пророки — это Старый заповедь. Єзекіїл, Єзекіель, у залежності від того, що у вас написано. 37 розділ. Там у його чергове такое видение. Одна самых славутых историй из Єзекієла. Вот это великий кавалок, давайте, може, я его прочитаю, как тут было. Вот это великий кавалок, да? Была на мне рука Господа, и Господь вывел меня духом и поставил меня посеред поля. И оно было полное костей. Значит, якое поле полное костей? Хоча за все після бойки якраз, але там, де ніхто не попалив. Обвел меня коля их, и вось доволі шматых на поверхне. И вось яны доволі сухие. И сказал мне: сыне человечий, те живут кости гэтые. Я сказал: Господи Боже, ты ведаешь гэта. И сказал мне: вымови пророцтво на кости гэтые, и скажи им: кости сухие, слухайте слово Господне. Так каже Господь Бог костям гэтым: вось я увяду вас у дух, и оживете. И обклаю вас жилами, и выгодую на вас тело, и покрою вас скурою, и вяду у вас дух, и оживете, и уведаете, что я Господь. Я вымовив пророцтво, як загадано мне было, и коли я пророчу, отбывся шум, и вось рух, и почали зближаться костки, костка с косткою своёю. И бачив я, и вось жилы были на их, и тело наросло, и скура покрыла их зверху, а духа не было у их. Тады сказал он мне: вымови пророцтво духу, вымови пророцтво, сыне человечий, и скажи духу: так каже Господь Бог, от 4 вятров прийди, дух, и дыхни на гэтых забитых, и яны оживут. И я вымовил пророцтво, як он загадал мне, и войшов у их дух, и яны ожили, и стали на ноги свои, досыть великое полчища. И сказал он мне: сыне человечий, кости гэтые, увесь дом Израилев, и тут починається якби само пророцтво, так? Вось яны кажуть: высохли кости наши, и загинула надея наша, и мы одорванные от кореня. Значит, это важное слово, яке говорить про ставлення до смерти людей. Все, помер, все, одорванное до всего нема. Тому вымови пророцтво и скажи им: так каже Господь Бог, вось я отчиню труны ваши, и выведу вас, народе мой, с трунов ваших, и уведу вас у землю Израилеву, и уведаете, что я Господь, коли отчиню труны ваши, и выведу вас, народе мой, с трунов ваших, и укладу у вас дух мой, и оживете,
і змяшчу вас на зямлі вашай, і уведаеце, што я Господ сказаў гэта і зрабіў, кажа Господ. Да? Вы бачыце, тут вот, это вот до чаго вот мы падыходзім да гэтай нашай другой тэмы, да жыцця пасля смерці. Так? Бачыце, якая тут гісторыя? Значыць, Бог, калі ёсць у яго такое жаданне, збірае гэтыя косткі памёрлых і ажыўляе іх, і весь народ Ізраіля будзе ажыўлены. Наконт... Да. Вот. І таму вот гэта зараз другое пытанне, у нас уже часу застаецца немного, а пытанне якраз вялікае наконт гэтага жыцця пасля смерці. Бо пытанне было такое, там, ну, скажете, есть у Библии реинкарнация, так? Вот так вот докладно. Вы смело отказываете. Реинкарнация — это же вертание у іншого тіла. Ну, это питание, что такое, так? Что такое? Але что такое реинкарнация? Реинкарнация — это латинское слово, которое означает вертание тела на новое. Вертание у тела на новое. Повторное вертание у тела. Литерально, коли переходить. Метампсихоз. Але гэта може бути... Не, метампсихозис это не тело. Не, я маю на увазі, що метампсихоз это Метампсихозис это переміщення душі. Невідомо куди, невідомо що. Реінкарнація, інкарнація это утіловлення. Реутіловлення это повторне утіловлення. О, то же самое, чего інше не подразумевается. Так, вот так. И то буде реінкарнація. В слове «інкарнація» не закладено, в якое тело вы утиловляетесь. В слове «реинкарнация» не закладено. Это, безумовно, термин не библейный абсолютно. Это латинский термин. Да? Але библейный термин у нас трохи інший есть. Да? Можем ведаеце, што вот, пра тое, ці ввогуле ажываюць памёрлыя, вот мы побачили. Вот у Езекиила мы побачили, что померлые могут быть оживленными. Так? Вот только гэты момент. Але яшчэ вот пазнейшы тэкст, уже книга Данілова, так само пошукайце, калі ласка, гэта будзе пасля Езекиила. Наступная книга пасля Езекиила. Зноў-такі дзесьці будзе канец книги. Там у конец книги Данилы, вот 12 раздел, самый опошний, там всякие так само пророцтва на будущее, что будет отбываться. Вот. И поглядите, коли ласка, початок 12 раздела. Вот как уже великий первый раздел, можно первый веш пропустить, вот другий, третий. Прочитайте, коли ласка, знайшли? «И многие, якія спять у пылі земли, прочнутся, одни на жыццё вечное, другие на вечное погребение и посрамление. И разумные будут изъять, як святію на тверди, и тыя, что повернули людей до правды, як зорки, вовек назаўсёды». Зразумела? Зразумела. Адкуль гэта бярэце? Паглядзіце, якая розніца, радыкальная, правда, розніца з тым, пра што мы гаварылі раней. В прынцыпе, гэта зноў-такі мяняецца сітуацыя, тому што гэта кніга іншага часу, тэкст пазнейшы, тэкст персідскага часу. Мы ўжо персаў згадалі з вами. Што мяняюць персы на старажытным блізкім усходзе? Яны мяняюць вельмі многа. Персы приходят вот с Среднего Усходу на Близкий Усход, так, вот это географично. Там сформувалась адметная релігія, яка була на початку свого формування вельми під моцним впливом Близького Сходу, але розвивається як особна релігія, яку ми називаємо зороастризм. Як? Зороастризм. Зороастризм приносить цалкам новую вот хвалю у уявленні про свет на Близкий Сход і а так як от все ж таки заходня цивілізація, про яку ми от минулий раз сказали, і сьогодні згадаємо, до якої ми належимо, яна ідеологічно, культурно, ментально походить з Близького Сходу.
Вот настолько, наколькі Близкий Усход был ахоплены гэтымі ідэямі Персіі, настолько ідэі Персіі ўвайшлі ў тое, што потым сталася падмуркамі еўрапейскага мыслення. У тым ліку вельмі моцна паўплывала і на хрысціянства, на станаўленне хрысціянскіх уяўленняў, менавіта зороастрызм, на станаўленне іншых рэлігійных тлення. Перш-наперш зороастрызм быў абсалютна новы і адметны ад іншых традыцый у тым, што ён быў выразна дуалістычным. Значит, у зороастризме было правильно, неправильно, было добро и зло. Мы с вами уже не раз сказали про то, что добро и зло в космологичных традициях не існує. Да? Мы много с вами про это казали про Египет, и казали про Месопотамию. Значит, про что говорят вот, уявления про свет старожитно-египетские, месопотамские и іншие любые, да? Старожитно-європейські, коли хочеться, це хоче питання, як світ уладкований, як він працює, як він функціонує. Тобто у світі не може бути нічого правильного або неправильного. Дощ – це добро або зло. Це ані добро, ані зло. Він може бути вам невигодною певною ситуацією, може бути вам потрібною певною ситуацією. Але сам по собі він не добре, не Это просто есть. І все у світі просто є. Это же отражение мирового порядка, да? В меньшем масштабе. Так, ну это, то есть у свете просто такая категория, як добро і зло, вона возникає тільки в чоловічих відносинах. І возникає, я знов таки, от чому, скажем, старожитне уявлення про світ, лепше сказати, не релігія, а, скажем так, це етична система, вельми редко заморочуються самими питаннями добра і зла, тому що яны завсёды адносні. Тому что любые питання добра і зла, яны обумовлены ситуацией, там, умовами, эпохою, и они меняются. Мне хорошо или плохо? Что добро, и вот, ну, вот, коли вы кажете, вот я, коли вы выводите понятие я, оно по великим рахунку зло, вы, коли вы штось, вы означаете штось як добро або як зло, вы означаете себе. Потому что вы означаете свое ставление до з'яви. Значит, коли вы означаете свое ставление до з'яви, вы означаете себе, кто вы есть, где вы есть на дадзений момент. У зороастризме это не так. У зороастризме там, по-перше, это такая вельми цікава система, она одночасово монотеїстична і дуалістична. Тобто там є це верхнє божство, як звичайно в усіх традиціях. Його звати Агора Мазда, Господь мудрий. Але на землі, от у цьому світі, не тільки людей, анёлов, духов, там живёлов, всего, дзейнічаюць две протилеглые силы. И вот гэтые силы выразно означаются як добро и зло. То есть есть альбо ангриманью, альбо спентаманью. Ангроманью – это злый дух, манью – это дух. Так? Ангроманью – это злый дух, и спентаманью – это святый дух, добрый дух. Яны дзейнічаюць. И яны знаходзяцца ў пастаянным процістаянні. И таким чином все, что вот, існує в этом свете, все, что мыслить, все певним чином долучается альбо до от великих сил добра, альбо до великих сил зла. И долучается як там от, як великим выбором своим, так и кожними там дробными выборами, постоянными. То есть кожный дробный выбор альбо там грає на боку доброго, духа добра, альбо на боку духа зла. То есть альбо ангроманію, альбо спентаманію. Значить, таким чином добро і зло є основою сусвітнього порядку і змагання добра і зла. Але гэтым якби не вычерпываецца, тому що гэта сама по собі концепція оказалася вельми привабная. Яна до персаў її практично ми не ведаем, ми її не бачимо в старожитном Близькому Сході. Вона приходить ось уже з персидської завойовки. І застається. Пам'ятаєте, ми казали, коли приходить нове, старое завсёды застаецца. Да? Новое, старое ніколі не вынішчаецца до конца, калі оно было значным і важным. Оно просто десь пераходзіць у нейкія іншыя формы. І таким чином, калі зороастризм, сам по сабе зороастризм не робіцца часткаю традыцыі Блізкага Ўсходу. Зороастризм застаецца персідскай з'явай.
А больш зороастрызму збольшага асабліва так іншыя народы не прымаюць, і персы не місіянерствуюць, яны на гэтым не настойваюць. Але гэтыя ідэі, якія прыносяць персы, яны аказваюцца вельмі уплывовымі і вельмі жывучымі. Вот першае самае, это менавіта гэтая ідэя добра і зла. Ну, ўжо вось у позніх біблійных тэкстах мы бачым вялікую заклапочанасць пытаннем добра і зла. Альбо справядлівасці і несправядлівасці. Таму што вот калі мы, напрыклад, чытаем прыповесці, кнігу прыповесцяў, досыць такія тэксты старэйшыя, яны будуць гэтаксама, як любыя этычныя тэксты, так і вельмі вялікая колькасць у нас этой, мы называем яе навуковай традыцыі літаратура мудрасці. Вот калі мы бачым егіпецкую традыцыю мудрасці, яна вся гаворыць, вот як бы ідэя асноўная: жыві добра і будзе табе добра. То есть будь справядлівым і все будзе добра. І вот гэтыя познія біблійныя тэксты, тут вот у нас вот одна з заявак, это быў Йов, і пра Йова мы казалі ў мінулым годзе. Там як бы цэнтральнае пытанне Йова, роспачнае пытанне, што чаму вот праведнікам кепска? Чаму у гэтым свеце пакутаюць найлепшае? Вот это вот пытанне. Ну і зразумела, вот само гэта пытанне, чаму там махляры і злачынцы так добра пражываюць сваё жыццё, а вот якраз тыя, якія там вот самыя праведныя, якія ідуць паводле боскіх законаў, чаму там кепска? То есть вот тут уже паўстае гэтае пытанне: добрыя, недобрыя, праведныя, неправедныя, і справядлівыя, несправядлівыя, як вельмі выразны падзел, які знаходзіцца ў супрацьстаянні. Так? Вот это два бакі, якія знаходзяцца ў супрацьстаянні, добро і зло. І от чаму добрым людзям кепска, а кепскім людзям добра, напрыклад. І калі вы задаеце гэта пытанне, у вас адразу ўжо карціна, хто такія добрыя людзі, хто такія кепскія людзі. То есть калі вы гэта пытанне задасце вот у кантэксце, напрыклад, другого тысячагоддзя да нашай эры, оно будзе пустым. Потому што хто такі добры, хто такі кепскі, гэта не абсалютна. Ну, у кантэксце першага тысячагоддзя мы ўжо сапраўды бачым, што добрае, это што ёсць вызначанае паняцце, добрае і злое, калі ласка, што. Скажите, а в египетской аутентичной традиции разве нету понятия добра и зла? Когда, допустим, умирает человек и тоже взвешивается его добрые и плохие поступки дальше? Яны не называюцца так. А яны, глядзіце, там зноў такі гаворка, вы все гэта, так ці інакш, все гэта можаце вывесці на парадак рэчаў. То есть пэўныя дзеянні прыводзяць да адных вынікаў, іншыя дзеянні да іншых вынікаў. То есть калі вы, вось вот это адмоўнае вызнанне, калі я не забіваў, я не краў, я там не спыняў вагню яго пару, я не махлярыў, да? Вы ўваходзіце ў наступнае жыццё. Гэта ёсць пажаданы вынік. І яно ёсць, яно класіфікуецца як пажаданае, вот як прымальнае, па вялікім рахунку як правільнае жыццё. Але каб яго класіфікаваць вот як добро, якое ну, вот, ўжо ў паняцці першага тысячагоддзя, яно так не класіфікуецца. Значит, зноў-такі, калі вы хочаце патрапіць у тое жыццё пасмяротнае, жыццё вечнае, вы паводзіце сябе адпаведным чынам. І там уже гэта, але ў кожным выпадку вы зноў-такі, калі вы называеце гэта добрым ці кепскім, вы вызначаеце сябе, а не з'яву. Зразумела? Добра. Значит, і вот глядзіце. І вот гэтае вось, глядзіце, чаму дуалізм, чаму роўныя прыроды добра і зла прывабныя. І яны сапраўды робяцца вельмі прывабнымі, яны сапраўды робяць велізарны ўплыў. Пасля, вот ужо дзесьці ў апошнія стагоддзі першага тысячагоддзя да нашай эры, на мяжы эраў, да? Некалькі апошніх стагоддзяў пачынае вельмі моцна квітнець гностыцызм, які потым перакатваецца яшчэ вот там дзесьці да 4-га стагоддзя нашай эры. Прычым гностыцызм робіцца як скразная такая касмалагічная традыцыя, ёсць гностыцызм юдаістычны, ёсць эліністычны, ёсць потым хрысціянскі, ёсць і егіпецкі. Чаму, вот, уявляеце, абсалютна в розных рэлігійных традыцыях узнікае гностыцызм.
То есть, что мы называем, это умовный термин, безумовно, але что лучит весь этот гностицизм, это по сутности дуализм. Дуалистичная картина свету, якая делит свет на добрый и кепский. По самым простым поделе, самым простым, самым, вот как вы просто одразу себе уявили, про что говорка, вот есть духовный боский свет, який правильный, идеальный, добрый, и есть материальный свет, який не ідеальний, який кепський, у яким є зло. Значить, і там задача любого адепта – це вирватися з улади дьявола, от знову починається постать от якого, кого-небудь, хто виноватий, так, от тим, що це зло існує. Вирватися з-під улади цього зла і вернутися під уладу добра. Зрозуміло це? Зрозуміло, чому це привабно? І воно потім проходить праз християнські стагоддя, праз християнську Європу, проходить різними плинями. Там то янсенізмом, катарами, янсенізмом. Весь час потім там яким чином осуджається церквою, але тим не менш повстає знову. От. І популярний робиться до самых-самых вот глибинів, от вот таких інтелектуальних елітів до посполитих людей. Ось, як от, у моїм ще дитячому досвіді, такі перші сутикнення з релігією у Совєтському Союзі, от, з віруючими людьми, і Бог його, і чорт його. А просто сказать про Бога, это недостаточно. Бог есть черт. И самая великая мудрость, какую мне сказала одна старая женщина у вёсці, причем не просто она имела на увазе як мудрость, але ее не дали ей сказать. Але что она поспела сказать, она сказала: девки, я вас зараз научу, уявляете себе. А я с нотатником хожу, это у меня полевая практика, так? Я счастлива, я худшей зараз доведаюся, що вони говорять, і вона каже: я вас научу. Вона набирає в груді повітря, вона випростується, вона зараз каже правду, вона каже: я йо і Бог, я йо і чорт. І тоді її там сусідка перебиває, що ти там розумних дівок вчиш, вона соромиться, і вона більше нічого не говорить. Але вона говорить тільки одну от фразу. Але бачите, вона починає от якби своє вчення, саме основні фрази «я йо», а одразу от цей дуалізм присутний. Тільки там можна шмат про цю фразу казати, про переодолення дуалізму, все, що хочете, але одразу от це Бог і чорт – пара. Добро і зло – пара. І вони йдуть от поруч. Як ще у білоруських мітах про створення світу, поплечник ще зоветься чорт. Тому що він попліч іде. Що Бог робить от добру працю, там створяє всю землю, а чорт там землю ту накраде, в рот там, ти поплечник в рот набере, тоді плюне і болоти будуть з тої землі, які чорт плюне. Ну там різні там історії, але річ у тим, що він поплечник. От це вони вдвох йдуть. І от на старожитному Близькому Сході ми бачимо, що ці історії, вони починаються від персидського впливу. Але персидський вплив в цьому не скінчається. От то, що ми прочитали зараз з вами, вельми привожі з книги Даніли. Видите, что они все прочнутся и все повстанут, але повстанут по-разному. И вот как раз у зороастрийской основной космологии мається на увазі, що вони б'ються постійно, це добро і зло. Але буде велика винікова бойка, у гэтай виніковій бойці добро переможе зло, а тоді буде суд. І тоді всі, хто жив, хто дзейнічав, так ці інакше будуть осуджені, по своїх присуди буде винесені поводле того, вони робили вони добро, або робили вони зло, і тоді буде там це панування добра певний період. Знайома вам картина, так? От вона приходить разом з цими персидськими впливами. І от це от ми у Даніли це бачимо, що не просто ті, що померли, вони якби спять, але потім буде некий суд. І от поводле гэтага суда яны ўжо будуць там тым ці жычыны. Давайте паглядзім, як оно далей гэтая думка развіваецца. Бо гэта ну давайте у таго ж самага Паўла, у тым самым пасланні, першым пасланні да карынцянаў, дакладна, толькі што ўжо паглядзіце 15 раздзел. Павел 15. Пасля того 13 разделу про любовь, там много кавалков. Вот почните, например, вот 35-38 в 15 разделе.
Вот, а 35 раздзелу. Вот там вот вельмі добра вы зараз побачыце карціну. Знайшлі? Читайце. Павел Чекишин. Першее послание до Коринтянов, альбо до Коринфянов, что у вас там написано. 15 раздел, 35, 38, 40, 42, 44 верши. Как воскреснут Вот, мертвые, в читайте. каком теле придут? Безрассудный, то, что ты сеешь, не живет, если не умрет. И когда ты сеешь, то сеешь не тело будущее, а голое зерно. Какое случится пшеничное и какое другое. Но Бог дает ему тело как хочет, и каждому семени свое тело. Не всякая плоть такая же плоть, но иная плоть у человека, иная плоть у скотов, иная у рыб, иная у птиц. Есть тела небесные. Вот это вот выразно прочитайте, кого говорите. Есть тела небесные и тела земные, но иная слава небесных, иная земных. Иная слава солнца, иная слава луны, иная звезд. Звезда от звезды разнится в славе. Так и при воскресении мертвых. Сеется в тлении, восстает в нетлении. Сеется в уничтожении, восстает во славе. Сеется в немощи, восстает в силе. И опошний. Сеется тело душевное, восстает тело духовное. Есть тело душевное, есть тело Мгм. духовное. Бачите, гэта вот тая же самая ідэя, якую гаворыць Даніла, толькі ўжо падрабязна развітая. Бо па сутнасці, як бы вот дамінантная думка, яна зноў-таки она там вот Павлу Салоникийцу выказывается, и она основывается вот этой идеей воскрошения, там пакуль говорим про воскрошение, да? Идея воскрошения базуется на тем, что Иисус воскрос, и Он перамог смерть, і тыя, якія звязаныя з Ісусам, пэўным чынам разверваны, уваскроснуць таксама і будуць усыноўленымі дзецьмі Божымі. То есть базуецца на гэтай ідэі. Але мы з вами гаворым пра шырэйшае разуменне. Тут вот, калі вот мы казалі, што рэінкарнацыя гэта зусім не біблійнае слово. Слово, якое больш біблійнае, але зноў трэба хутчэй грецкое. Мы его колись с вами называли, может, его колись кто-нибудь из вас памятает, это апокатастасис. Вертание до першопочаткового стану. Ну вот вы, добре, что вы памятаете. Это грецкое слово, конечно. Это не, оно не такое страшное, как выглядает. Вот. Стасис, зрозуміло, это стояние, так, положение. И тут есть две приставки. Апоката. Апоката, стасис, это вот литерально сапраўды это вяртання у першапачатковае становішча. Здаецца, катастасис, Так. гэта першапачатковое. Катастасис – это початковое становище, першостаяние такое. Апокатастасис – это вот як реинкарнация. Да? Это ось эта идея, новая идея вот эта апокатастасис, вот мы вот про это поговорим и закончим на сегодня. Эта идея апокатастасису, она насамрэч она вельмі широкая. Яна шырэй, чым просто вот аднаўленне нейкага статусу, але ў тым ліку яна ідзе як аднаўленне чалавека, чалавечай істоты. Напрыклад, мы сустракаем у грэкаў, так досыць шырока. Вот першае стагоддзе, это уже першае стагоддзе нашай эры, яна папулярная ў стоікаў. Там у стоікаў цэлая канцэпцыя апокатастасісу як касмічнай з'явы, хутчэй, нават больш як звязанай з чалавечым жыццём. Яны абапіраюцца на бабілонскія касмічныя цыклі. У бабілонскай астраноміі сусвет існуе цыкламі. Мы таксама пра гэта гаварылі з вами калісьці. Пакуль што мы бабілонскі каляндар чапаць не будзем, але ёсць пэўныя цыклі. Вот яны, гэтыя філосафы грэцкія, стоікі, разглядаюць гэтыя цыклі як такім касмічным метафізічным значэнні, разумеючы, цэнтральны персонаж это Зеўс. Так? Зеўса все памятаем.
Зеус гэта як вагонь, які пашыраецца і сціскаецца. І вот гэтае пашырэнне і сцісканне вагню ёсць аснова сусвету. Вот и слухаць уважліва, каб вы не пропустили саму думку. Да? І калі вот сам по сабе апокатастасіс, гэта вяртанне да гэтага першаснага стану вагню, яно будзе успыхваннем сусвету, успыленнем сусвету. Не буду вам лишние грецкие слова давать. Калі якраз з'яўляецца это боскі логос. І там є знову-таки своя складаная астранамічная сістэма, звязаная з узор'ями пэўнымі, з ракам і казірогам, бо яно візуалізуецца, як все нябесныя целы выстройваюцца у свой першапачатковы стан у дачыненні там, калі да сузор'я раку. І от вони тады якраз этап апокатастасіс, гэта успалымненне, успыхаванне сусвета прыходзіць боскі логос. Калі яны прыходзяць на процілеглы бок, то тады якраз это паводка, это все затапляецца, знішчаецца сусвет цалкам. І Зеус гэта вось аснова сусвету. Калі ён пашыраецца, это адбываецца тады, калі ён думае навонкі. Калі ён думае не пра сябе, а калі ён думае пра знешняе штосьці. Вот тады адбываецца стварэнне космасу. Тады космас прыходзіць да быцця. А калі ён сціскаецца, вот это будзе якраз апокатастасіс. Калі вагонь сціскаецца, это тады, калі Зеус вяртаецца да самасузірання. Першапачатковы стан гэта самасузірання. Зразумелая картина? То есть картина не зразумелая. Она там, конечно, нашмат больш складаная, але нам яно абсолютно дастаткова. Это може якось на сході є у Індії, що права Манатара, що це цикл проявленого сусвету і цикл Ёсць. Вот у гэтым падобна, толькі што на ўсходзе, там, дзе брама вочы расплюшчыў і сусвет існуе, брама зміргнуў, сусвет перастае існаваць, брама адміргнуў, сусвет зноў існуе. Яно не звязана з гэтым вяртаннем у першасны стан. Тут яшчэ гэтая ідэя пачатку, якім ёсць. Вдох, выдох, Удых-выдых это просто цикл, одно заменяет другое. А тут есть базовый стан и есть інший от базового стана. Вдох и выдох вы не скажете. То, что было внутри, стало светом, потом снова вернулось. Там оно крышечку больше складано, мне не хочется зараз это влазить, потому что мы сапраўды этом загрузим. Вы уявите просто снова-таки вагонь, який поширається або стискається. І ось гэтыя моманты апокатастасісу, тады это адбываецца сцісканне адначасова, это успыхвае свет і з'яўляецца этот боскі логос. Так што гэта і матэрыяльная, і духоўная рэалія адначасова. Дарэчы, пра апокатастасіс Лейбніц пісаў. Не, это не про монады, я маю на увазі, у него конкретная работа есть вот вы поглядите, потому что это здесь одна из самых опошних работ Лейбница. Лейбниц, он ведает, не только математик, он философ, может, нават для самого себе он был философ больше математик. Ну, ведаете Лейбница, так? Это 17 століття, это Лейбниц, Декарт, Спиноза, раціоналісти, так? Які починають з нової філософії. Про Спінозу ми много з вами казали, що так само тут у цих стінах. Але він говорить, його робота називається, легкая назва, это называется апокатастасис и апокатастасис полный. Поглядите, здесь из самых, я не скажу докладно, это может 715 год, прикладно, работа. То есть эта ідея кудись нікуди не діється. Это то, что тычится стоиков. Але у Библии оно проходит, скажем, вот это грецкое слово, оно у єврейській Біблії быть не може, але оно передає єврейське слово, якое ми і зараз так само одразу поглядите самую опошнюю книгу Старого Заповіту,
книгу Малахия. Там термин єврейський есть. Шу. Да? Я буду зараз відкривати. Так, Б в слововой позиции там вымовляется как В. Это сам дієслов означає сядеть, не повертаться. І от гэта яно уживається як от на вертання, от у гэтым сенсе апокатастасіса, так? Вертання, обновление першопочаткового стану. Ми то знов таки тільки і от яно перекладається, чому ми його сюди приплітаємо, тому що яно в Септуагінті перекладається якраз як апокатастасіс. Септуагінта, що таке, ми минулий раз з вами згадували. Так? Поглядите, Малахію знайшли? Розділ. Апошній розділ, 4, 6 вірш. Поглядите, коли ласка. Это маленькая книга. Это науку такая сама по себе цікавая книга. У нас как раз было вы занялись. Ее называется Малахий. Малак, мы с вами про это казали колись. Малак это посланец. То есть, что в греке перекладают словом ангелос. Вястун, посланец. Малахи это мой посланец. Його такое ім'я, тому що хоча за все це не ім'я, це титул, хоча за все це не конкретний персонаж, а щось зовсім інше. А ще його, коли його пишуть Малахі Ях, тоді це вже Ях, це вже від Ягве, так, скорочення, бузький плятил. Поглядите, коли ласка, вот самый опошний верш, самый опошний верш Старого Заповіту. Вот у этой традиции 39 книг. Прочитайте, 6 вірш 4 розділу пророка Малахії. И он поверне серце бачков. Да, нам говорка йде про їх. И он поверне серце бачков до дітей, и Да. серце дітей до бачков їхніх. Каб я, прийшовши, не покарав землю прокльоном. Угу. От гэта ось повертання, так? Само по собі. Це повертання, яно, в принципі, гэта і означає. Вертання у попередній стан. От. Є потім ще такий постбіблійний термін, як, от, я його напишу. Я його спробую зразу транслітерувати. Секунду. Хочется напишу его по-hebrайски, потому что тут кофе, а не кафе, это важно. Это як олам, само слово олам, оно у нас немало гебрайське моє слово, а не для сусвета, а не для вечности. Вот это слово, яке може означати сусвет, може означати вічність. Так і часово-просторовий континуум. І олам это, звичайно, вот это все. І от гэта вот секунду лам, гэта менавіта як літаральна будзе як аднаўленне свету, нават ремонт, калі хочаце. Альбо аднаўленне на вечны час. І ён уживаецца, вот, ён вельмі цікава уживаецца ў Кабале. У Кабале там, якби, калі гаворка ідзе пра гэта секунду лам, пра гэта, вот, гэта, па сутнасці, тое, што таксама, оно, калі па-грэцку, оно перакладаецца як апостасія. Што? Оно в розных текстах есть. Оно так. Оно вельмі популярне стало в 20 стагоддзі, між іншым. Уже такой вот американской хасідской традиции. Але оно есть у мишновой традиции. И у мишні это есть, это тикун олам, и там вот, коли оно кабалістичне, оно починає сприйматися як хочей обновление свету. Вот першее понятие, это то, что человек отказный не только за себе там и свою семью, за там свое материальное, духовное, моральное ставление, добробыт свой, а за, как минимум, всю супольность, а по великим рахунку за весь свет. То есть вот это вот питание этой обновления боскости во всем свете. И оно потом не вот оно вот 20 столетия, когда вы поглядите, просто вы можете навіть вот на тикун олам просто зробити цей пошук.
Тому що яно потім розвивається у 20 стагоддзі менавіта у хасідізмі, сучасному ж у хасідізмі, вельми моцний, і це такий вельми великий термін, і який от зв'язаний менавіта з гэтым ось узнавленням, вертанням от усілякої плоскості. Так? Але, хай би, це одна реч, але, от ще дві речі, дві опошні речі, ми зараз кончимо. Поглядите у Новом Заповете. Это же самый апокатастасис, он уживается як и в дієсловній формі. І от ми зараз побачимо, куди ми йдемо. Глядите в апостольських діях. Дії у вас буде називатися, або апостольські дії, або дії святих апостолів. Вот як буде називатися, так і буде. 3 розділ, 20 і 21 вірші. Можна з 20-го почати, я думаю. 3 розділ. Там ситуації Петра з Яном йшли, і там до їх хворий чоловік просил, как ему подали милостину, и Петр ему заместо того, как подать милостину, его отсолил. Вот. И тогда все дивятся, и он починає такую казання. Петр, он користає з нагоди і робить таку велику викладку. І от у некоторых этой викладки, вот это 20-21 вірш, вот коли ласка, прочитайте. Да придут времена правды от лица Господа, и да пошлет он предназначенного вам Иисуса Христа, которого небо должно было принять до времен совершения всего, что говорил Бог устами всех святых своих пророков от века. Вот это вот в вашем перекладе то, что свершение всего, и оно будет, вот поглядите, в інших перекладах будет обновление усяго, так? Это вот оно и якраз это и есть, что небо приймає Ісуса до того моменту, як все, як буде апокатастасис, так? Як все обновиться. Як все вернеться кудись вот на своє поле. Під гэтым, звичайно, розуміється, вот у этой юдаїстичній традиції, розуміється, як обновлення королівства Ізраїля і обновлення Едемського саду. Так, вот такий вот першосний стан, і космічний, і політичний. Але знов-таки, воно потім набуває зовсім інше значення. І ось, гляньте, вот уже у Матвея, вот Матвей з Малахії переказывая, но у Матвея, пам'ятаєте, ми спотикалися, коли Матвей переказывая щось іменно з Септуагінти, яке буде відходити від єврейського розуміння тексту. Пам'ятаєте що-небудь на эту тему? Коли Матвей повторяє пророцтво, что Дева народится. Пам'ятаєте, ми много про это говорили. Вот поглядите, как Матвей Малахию повторяє. Матвей 17:11. Это самое первое Евангелие, 17 раздел, 11. Иисус сказал им в ответ: Ага. правда, и я должен прийти прежде и устроить все. Ага. Далее? Нет, вот это все. Вот это знов-таки вот тут вот устроить все, так, обновить все. Это дієсловная форма вот этого апокатастасис. Так, вернуть все. Вот там, пам'ятаєте, коли от навернуться серце батьків до дітей, навернуться серце дітей до батьків, то, що ми бачили у Даніли, так? Потім то, що ми бачили у Малахії, це основно-таки обновлення всього. І от Матвей Ісус говорить про обновлення всього. І ще от один кавалочок, поглядите, коли ласка, у посланні до євреїв, як воно буде, ті євреїв, ті жидов, в залежності від того, який у вас переклад, це опошнє саме послання. Скажите, пожалуйста, а обновление всего и вертание до першопочаткового стану, это же не одно и то же. Обновление – это иная якость. Это не одно и то же. Але это, от, і знов-таки, тоді буде, цей термін буде залежати від вашого розуміння, від контексту і від вашої інтерпретації контексту. Тому що
мы вот вербально ён не разводится. Скажите, а как вот это вот «шут» переведено в вульгате? На какое слово латинское? Яно так само, я вам не скажу на пам'ять, це треба перевірити, як воно повторяється, але яно буде, реституція. Во, оно реституция. Ну, и как бы такой же смысловой нагрузку, как у вас. Ну вот, поглядите, по сутности, это вот слово, которое... Реституция — это вот замена. Нет, это первое установление. Это вельми подобное слово. Возвращение к исходному. Гэта, вот бачите, я може, знову таки реституція може означати вертання до законного, може означати просто ось, як той самий ремонт, так? І це буде нова якость, новий уровень. Тобто тут ви однозначно не скажете, це може бути і так, може бути і так. Вот я хочу, щоб ви поглядели, вот послание до Гебраїв. Это вот опошний новозаповітний текст, який поглядим, ми зараз хутенько скочимо. 13 розділ, 19 вірш. Вот. Особенно же прошу делать это, дабы скорее возвращен был вам. Ось. От бачите, як цікаво. Вот это вот вернути вам, это узновлений вам. Как я і знов був з вами, по великим рахунку, то буде до этого вернутися. І воно вельми по-разному інтерпретувалося, тому що інтерпретацію було вельми много тягом стагоддзів. У 19 стагодді було навіть, як інтерпретувалося цей термін, що це якби релігія приходить, от у некий свій вертає, приходить у некий свій боський догмат. Так? Вот это, може ви згадаєте, ми так само з вами про це казали, хто-небудь пам'ятає, з чим іменем особливо зв'язаний термін апокатастасис у ранньохристиянській традиції. Это, конечно, Ориген. Оригена пам'ятаємо? Про Оригена вельми много казали. Ориген – это переважный герой третьего століття. Его вот эти великие письменники христианские 4-го століття называли князем христианской думки 3-го століття. Это, в сутности, и первый библейный критик, и там вельми такий пленний письменник. Але проблема у тим, що у 6 столітті, у 3-му він писав, у другим, навіть, конець другого, початок 3-го століття, от на переломі 2-го і 3-го століття він писав. У 5 столітті він був дадений анатемі, анатемізований, екскомунікований. Спочатку на Константинопольському синоді 543 року, і потім раз 10 років на Всесвітньому соборі, знову таки Константинопольським, відповідно, вже 553 року. І все учення Оригена прийшло під заборону, і було викинуте з ужитку. І от це якраз те питання, з якого ми починаємо, якраз Ориген дуже много про це казав. Ориген, зрештою, апокатастасис уживає много і в різних значеннях так само. Але знову таки, коли вельми просто, коли це все спростити, ідея полягає у тим, що усі живі істоти пройдуть гэты апокатастасис. І причому апокатастасис – гэта боский стан. Тобто гэта вот стан єднання з Богом. Гэта першасны стан. І незалежно від того, там у якія би там бридкості не гэта живая істота, якая мысліць, это ці то чалавек, ці то дэмон, ці то нават шатан сам, у якія бы бридкості оно не впадало, і оно пройдзе нейкі шэраг жыццяў, и оно все равно придет в апокатастасис. То есть все придут, все, кто есть на свете, все не минуты апокатастасису. То есть навіть шатан. Вот это, что потом уже выкликало якраз велизарное обурение уже у позднейшей церкви. И было вот это вот просто абсолютно вот выкинуто з ужитку и заборонено.
Арыген прапаноўваў такую канцэпцыю, што і вот тут вот мы вот канкрэтна праходзім у гэтае пытанне, таму што зразумела, што усе не за адзін заход, так, прыймуць у апокатастасіс. А заходу можа быць як заўгодна многа, але все роўна так ці інакш усе абсалютна там апынуцца. Вот. Мы давайте гэтага... Все, мы давайте уже гностиков пропустим. Лютера пропустим, потому что уже, ну, зразумелое питание, так? Зразумелое. Давайте, які у вас есть теперь питання. Может, иначе не будем, як минулый раз уже сидеть возле того, уже ходить. Але до этой темы мы вертаться не будем, и тому давайте, коли які-нибудь питання. Ну вот, все, что мы сегодня говорили. Вы побачили, так, что як, коли вы ставите питання, от як Біблія ставиться до того і того, треба питання туди дослідувати. Тоді от це от ми одразу навіть там насамрэч ми покрили на шмат більше питань з минулого разу, на шмат більше, чим тільки от я два, але от зачепили там ще шмат чого. Але от я сподіваюся, що ви побачили, як вони працюють.